Це смішно, коли парламент цілий тиждень присвячує роботі, яка насправді має на меті просто, щоб 2-3 людини в залі поговорили про одне й те саме, постійно і хронічно. Якщо у вас є принципові зауваження, давайте виберемо ці принципові зауваження, давайте день їх обговоримо серйозно. І після цього просто проголосуємо і підемо далі. Тому що зірвана фактично пенсійна реформа вчора, я вважаю, що це безпосередньо вина опозиції, яка просто зацікавлена в тому, щоб в новому бюджеті не було цих підвищених пенсій. Звичайно, є шанси, вона не є остаточно зірваною, і все треба зробити сьогодні, щоб цей процес оптимізувати, і щоб вже в наступні тижні у нас була якась реальна робота, а не оце пі-пі-пі з тим, аби побалакати. І коли мені так смішно, коли говорять, що ви можете збільшити пенсії своєю постановою, ну це треба от бути... Ну, відвертим популістом, щоб нести цю ахінею, тому що мова йде, звичайно, про цілий формат реформування, ви знаєте, пенсійної системи в Україні, коли чим більший стаж, тим більшу пенсію людина отримує. Це цілий комплекс законів, які треба вносити зміни. А підніміть пенсії, це такий чистий популізм, візьміть десь гроші і підніміть без реформування підходів до пенсійної системи.